Я українець, тому що живу за законом. Завжди готовий у разі потреби захистити свою рідну землю. Я взірець для пострадянського простору у захисті своїх прав, захисті свободи слова, правової держави, громадянського суспільства, нульової толерантності до корупції. Година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. В Україні відзначають День Соборності. Це свято народної єдності у пам'ять про підписання в 1919 році Акту Злуки – воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Святкування у столиці вже розпочалося з традиційного живого ланцюга на мосту Патона –
Сотні людей взялися за руки і символічно з'єднують два береги Дніпра, нагадуючи про історичні події. Символічне об'єднання відбувається вже у 13-те. Колони будуть йти з одного берега, ну якби до центру, тобто з лівого берега, це колона, яка символізує УНР. Справа, тобто наша, це Західноукраїнську Народну Республіку. Ми зустрінемось в центрі, об'єднаємось, виконаємо гімн, шануємо хвилину мовчання пам'яті тих, хто загинув. Зі святом українцям привітав президент Володимир Зеленський. У своєму зверненні він наголосив, що українці мають стати першими. І додав, спільна мрія – це та сила, яка нині вкрай потрібна нашому народу. Я українець, тому що живу за законом. Завжди готовий у разі потреби захистити свою рідну землю. Я взірець для пострадянського простору у захисті своїх прав, захисті свободи слова, правової держави, громадянського суспільства, нульової толерантності до корупції. На лінії розмежування різко зменшилась інтенсивність ворожого вогню. Минулої доби було 3 обстріли, минулося без втрат. Неподалік Красногорівки російські найманці застосували стрілецьку зброю, а поблизу Зайцевого вели вогонь із міномета, випустили 4 снаряди. Сьогодні на лінії розмежування ворожих атак не зафіксовано, повідомили у штабі. 10 наїздів на пішоходів від початку року. Така невтішна статистика на дорогах Черкас. Серед потерпілих – 4-річний хлопчик Єгор. Саме його на пішохідному переході на великій швидкості збив автомобіль. Постраждав також його брат-близнюк та дідусь. Подробиці у матеріалі Станіслава Кухарчука. 4-річний Єгор вже 11 днів не приходить до тями. Увечері 9 січня малечого його брата, близнюка та дідуся на шаленій швидкості збив автомобіль таксі. Вся сила удара прийшлась на маленького Єгора. Дитина була у вкрай тяжкому стані і по даний час залишається в вкрай тяжкому стані. Серцева діяльність підтримується препаратами, дихання апаратом штучної вентиляції легень та інші підтримуючі. Брат Єгора Гліб у цій же лікарні з численними забоями, а в дідуся перелом гомілки, розповідає батько близнюків. Як вони приходили дорогу по пішохідному переходу, йшли в напрямку до магазину, майже не дійшли, наскільки я знаю, не дійшли майже 1 метр до бордюру, і в них на великій швидкості врізалось таксі. Потрібно було взагалі не дивитись на дорогу, щоб так вийшло, тому що, наскільки я знаю, він їх навіть збив своєю лівою стороною. Саме на цьому місці, у спальному районі Черкас, збили братів і дідуся. Після жахливої аварії тут встановили знаки пішохідних переходів, але навіть це не дисциплінує водіїв. За півтора квартали від місця аварії – школа та дитсадочки. Кілька років тому пішохідний перехід тут обладнали так званими лежачими поліцейськими. А цього тижня встановили навіть ростові фігури з обох боків дороги. Водії в нас різні є. Дехто і взагалі нічого не бачить. Та ні штрафи, ні кримінальна відповідальність водіїв не зупиняють. В місті Черкаси ми маємо на даний час 10 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Одна особа у нас загинула і 8 осіб вже є травмовані. Якщо да, ми візьмемо систему спостереження безпечне місто, да, це комплекс відеокамер, скажімо так, які вже впроваджені є в багатьох місцях України, містах України. І дійсно за допомогою цієї системи відеоспостереження набагато краще можливо було б здійснювати, забезпечувати безпеку як дорожнього руху, так і боротьбу із, скажімо, злочинністю. Програму відеонагляду «Безпечне місто» вже кілька разів виносили на розгляд сесії Черкаської міськради. Однак необхідні для впровадження гроші так і не виділили. Тим часом родина 4-річного Єгора Джури щодня змушена витрачати на порятунок дитини тисячі гривень. Аби витягти малечу з того світу, допомогу сім'ї збирають усім містом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти Єгорові можете і ви. Для порятунку хлопчика важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Масова загибель риби у Березанському лимані на Миколаївщині. Усе через надмірну замуленість та солоність води. Місцеві жителі кажуть, вже не знають, куди скаржитися. Хто занедбав водойми і до чого це може призвести, з'ясовували мої колеги.
Більшість водойм Миколаївщини нині занедбані, і Березанський лиман не виняток. Зараз у лимані теж немає ні судака. Раніше було скільки судак, окунь, лящ, а зараз немає ж ні одної рибини такої, що все ушло. І ще 15 років тому ситуація була зовсім іншою, згадують місцеві рибалки. Голови у водоймах Очаківщини були щедрими і різноманітними. Сьогодні цей шлюз є перепоною для нересту риби в Березанському лимані, тому що це верхов'я Березанського лиману, в якій по життєвому циклу риби вона йде сюди, просто звідти йде сюди. І оця дамба, ці шлюзи перекривають можливість нормально функціонувати цьому водоймищу. Місцеві жителі кажуть, проблеми почалися після того, як на лимані звели дамбу та створили ставок. Через це немає стоку прісної води, немає проходу для риби, водойма цвіте, замулена, риба хворіє та вмирає. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Ну, то ж... Поэтому, вот видите, дозвіл на спецводокористування, він прописує режим вот этого водного об'єкта. Тобто, скільки, куди вода йде, куди уходить, откуда вона появляється там. Немає прісного стоку. Тобто, прісна вода зараз не впадає в лиман, так? Тому солоні морські води піднімаються вище, і зараз лиман сильно засолився порівняно з минулими там десятиліттями. Екологічний стан водойми погіршили суттєво. Відсутність природного водообміну, зміни клімату, недбала господарська діяльність можуть призвести до незворотніх процесів. Екологи прогнозують, що ситуація лише погіршуватиметься. Тому як один зі шляхів порятунку Березанського лиману пропонують зруйнувати дамбу. За останні 15 років питання про це порушували двічі. На рівні області та держави. Утім, до конкретних дій справа так і надійшла. Юлія Жешко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. Щонайменше 40 цивільних загинули внаслідок авіаударів російської авіації у Сирії. Серед них – цілі родини з дітьми. Нальоти здійснили на території провінцій Алеппо та Ідліб, які не контролюють проурядові війська. Армія Башара Асада продовжує наступ на останній оплот повстанців. Попри оголошене від 9 січня перемир'я, бойові дії не вщухають. За цей час загинуло кількадесят мирних жителів. Загалом у зоні збройного конфлікту перебувають приблизно 3 мільйони людей. Антиурядові протести не вщухають в Іраку. Активісти почали блокувати дороги. Силовики намагаються розігнати мітингарів. Люди кажуть, правоохоронці застосовують бойові набої. Масові протести охопили Ірак від жовтня. На вулиці вийшла молодь, яка вимагає зміни політичної системи, що сприяє проявам корупції у державі. Відтак її жителі змушені бідувати. Від початку демонстрації загинуло понад 450 людей. Республіканці у Сенаті США заблокували поправки демократів до резолюції щодо слухання справи про імпічмент Дональда Трампа. Зокрема, відхилили запити про надання документів з адміністрації президента щодо затримки військової допомоги Україні. Політичні оглядачі називають цю ситуацію прогнозованою і загалом скептичні щодо розв'язки судового процесу усунення Трампа від влади. Адже для цього потрібні голоси двох третин сенаторів. Однак більшість у цій палаті американського парламенту належить республіканцям, які прогнозовано не підтримують повалення свого лідера. У німецькому Ессені презентували фотовиставку, присвячену тим, хто пережив Голокост. Її особисто відкривала канцлер Німеччини Ангела Меркель. В експозиції 75 портретів євреїв, які зазнали поневірянь у Другу світову. Усі роботи авторства відомого американського фотографа Мартіна Шеллера. Виставку відкрили в приміщенні колишньої шахти, яка в ті часи працювала на Третій рейх. Наступного тижня виповнюється 75 років з дня визволення табору смерті в Освенцимі. Тут кожен портрет – це заклик до нас захищати гуманність. Заклик не мовчати і не відвертатися, коли на когось нападають, ображають чи принижують чиюсь гідність. Расизм і антисемітизм – це не просто випади проти якоїсь людини. Це замах на наші фундаментальні цінності, які тримають суспільство у єдності. В Чилі заарештували італійську туристку. Жінку звинувачують у вандалізмі. Вона обмалювала скелі у заповіднику в Патагонії.
Порушниця виклала світлини зображенням своєї творчості у соцмережах. За ними її і вирахували. Національний парк Торрес-дель-Пайне у Чилі відомий своїми недоторканними гірськими пейзажами. До багатьох куточків вхід туристам заборонений. Працівники парку вже змили наскальний живопис італійки. Затримані загрожує чималий штраф. Діоген нашого часу. У Південній Африці чоловік уже 2 місяці сидить у діжці на 25-метровому стовпі. Заради чого і коли збирається спускатися з небес на землю? Дивімося далі. Більше 2 місяців Вернон Крюгер не ступав ногами на землю. Роботу водія довелося полишити. Зараз чи не єдина розвага – споглядати краєвиди рідного містечка Долстром. Ще треба щодня робити фізичні вправи. Їжу підіймають у кошику, а небесна домівка обладнана власною каналізацією, аби зовсім не було потреби злазити. Спати в діжці нелегко. Спина болить без перестанку, відколи я сюди заліз. Місця тут мало. Аби вміститися, доводиться лежати в позі ембріона. Миюся теж прямо в діжці. Водні процедури 2 рази на тиждень. Мені сюди підіймають тазик з водою. Сміливець уже побив світовий рекорд. Свій власний. У 97-му році він просидів у такій самій діжці на жердині 67 днів. А надихнувся на подвиг, коли якось на відпочинку заліз на пальму. І побився з друзями об заклад, що перевершить або ж пересидить усіх на світі. Іноді стає сумно, руки опускаються, хочеться здатися. Тому що я в усьому залежу від інших, від моєї команди, а сам нічого не можу робити. Додає, найбільше сумує за дружиною і дітьми, хоча вони й не зовсім підтримали його задум. Тим не менш, наполегливості відчайдуху не позичати. Хоче дотягнути принаймні до 80 днів. Вернон не збирається зупинятися на досягнутому. Він хоче пробути на горі довше, ніж минулого разу. У нас немає конкретної мети і кінцевої дати. Якщо чесно, трохи переживаємо за це, бо колись нам таки доведеться спускати його на землю. Насправді ж мета у Вернона не лише випробувати себе і потішити друзів. Гроші, які отримає за рекорд, хоче передати на доброчинність 2 організаціям, які допомагають хворим дітям. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Сам собі розетка. 14-річний винахідник із Дніпра створив пристрій, що заряджає телефон, коли його власник рухається. І це не єдина розробка юного інженера. Хлопець безупинно працює над новими ідеями, стверджує, прагне створювати максимально дешеві пристрої. Що ще винайшов школяр, розкажуть мої колеги. Пожалуйста. Включаємо. Напряження немає. Макар демонструє, як працює його винахід. Це пульсар, пристрій для зарядження смартфона. Працював над ним 2 місяці. Деталі знаходив на блошиних ринках і замовляв через інтернет. Старі прилади також стали у нагоді. На все про все витратив не більше як 200 гривень. Цей прибор створений для зарядки мобільних телефонів, в режимі ходьби, бігу, занять спортом, ну і тому подобне. Також його можна використовувати в поході. Для виробітки електроенергії. Хлопець створив свій пульсар для шкільного конкурсу з енергоощадження. Класний керівник каже, давно помітили в Макара здібності до точних наук та найбільше до фізики. Уже починаючи з 7-8 класу він більше уваги почав приділяти саме фізиці. А вже в 9 класі він винайшов такий пристрій, як енергонога. Наразі хлопець працює над новими ідеями. Це бездротова колонка та блоки живлення для паяльної станції. Создаю печатну плату для паяльної станції. Дорожки підправить, компоненти чуть-чуть подвинуть так, щоб вони друг другу не мішали. Усі свої прилади юний винахідник спершу ретельно промальовує у комп'ютерних програмах, потім все прораховує. Далі переходить до паяльних робіт. Із мікросхемами він на «ти». Макар зізнається, не все у нього виходить з першого разу, однак після поразок рук не опускає. Паяю плату для паяльної станції на жалах АКТ-12. Що-то виходить не особо хорошо. Юним винахідником пишаються і родичі, і вчителі, і однокласники. Я думаю, що таких учнів би побільше в школу. І ми перевернули весь світ, і Україна дійсно була передовою державою європейських стран. Макар переконаний, щоб стати винахідником, треба трохи кмітливості, фантазії і терпіння, а ще грошей, щоб пристрої не припадали пилом на полицях, а йшли у виробництво. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро.
Найкращі сноубордисти і лижники світу з'їхалися до Японії. На курорті Хакуба стартував світовий чемпіонат із фрирайду. Це катання незайманим снігом поза підготовленими трасами. Фахівці вважають, що на природньому рельєфі спортсмени можуть найкраще продемонструвати свої навички. Індіанка вдруге побила світовий рекорд за довжиною волосся. Коса 17-річної Ніланше Патель сягає 1 метра і 90 сантиметрів. Попередній рекорд дівчинка побила, коли її волосся було на 20 сантиметрів коротшим. Ніланше не стрижеться 6 років після невдалого походу до перукарні. За її словами, за пишним волоссям їй допомагає доглядати мама. І у повсякденному житті воно не заважає. Хіба що, каже, плавати з майже 2-метровою косою важкувато. Алмаз завбільшки з тенісний м'ячик показали у Парижі. Вага коштовності – 1750 каратів. Це другий за розмірами необроблений камінь в історії. Його знайшли торік у Ботсвані. Нині коштовність належить одному із французьких модних домів, незабаром його мають обробити. Із дрібних каменів, які утворяться після шліфування, виготовлять колекцію прикрас, а частину коштів від її продажу передадуть на допомогу жителям Ботсвани. У зоопарку Сингапура вшановують гризунів. Усіх представників цього виду пригостили смаколиками, адже вони – символи прийдешнього Нового року за місячним календарем. Святкувати його в країнах Азії почнуть уже цієї суботи. Нині ж звіринець пропонує відвідувачам ближче познайомитися і зі звичайними щурами, і з велетенськими капібарами. З нагоди Нового року щура ми хочемо розказати нашим відвідувачам більше про цих тварин. На жаль, існує дуже багато стереотипів про них. А дарма. Чимало людей тримають декоративних щурів удома. Вони дуже охайні і люблять чистоту. Їх навіть можна дресирувати. І свої перші кроки робить маленький білий ведмедик у Віденському зоопарку. Малюк з'явився на світ 2,5 місяці тому та досі не розлучається із матусею. І на двір ще не виходив, поки що не вистачає сил. Ветеринари кажуть, відвідувачі зможуть побачити клишаного за кілька тижнів. Працівники зоопарку теж ще не заходили до вольєра з ведмедицею і дитинчам, тож навіть не знають, якої статі маля. Як розвиватиметься події цього дня, дивіться в ефірі рівно о півдні. А я вам дякую за увагу і побачимося завтра.